Це приміщення громадської організації «Бункер С». Тут облаштували кухню. І з 14-ї години волонтери ліплять вареники. Руслана Погорецька замішує тісто. Бару невелику кількість, тому що його зручніше замішувати. 5 літрів борошна, 4 яйця, трошки солі і десь 1,5 літри води. Волонтерка Юлія Шацьких каже, що приходить допомагати в 8-ме. Я на процесі розкачки тіста, відколи сюди прийшла, відтоді я завжди стою на розкачці. Мій, як то кажуть, апарат вірний, я завжди беру цю качалку. Саме зручніше, то вже, напевно, напрацьовка. Знаєте, в кожній професії з'являються свої якісь моменти в процесі виробництва тих самих вареників. Вже так навчилися дівчата, нас так навчили, і ми вже саме таким способом витинання навчилися тут. Ліпить вареники Романа Левкович. Жінка каже, що за годину встигає зробити 50 вареників. Переважно на ліпці. Я вже так, знаєте, вправилася в тому. І в мене вже то швидше виходить, ніж качати. Щоб добре зліпити, щоб воно не розлізалося, знаєте, щоб... Ну, а тим більше... Залежить ще від тіста. Якщо м'ягеньке тісто, то добре його зліплювати. А як вже тверде, то вже воно тяжче і часом може і розваритися. Начинку до вареників робить Марія Назарко. Сьогодні картопля варена, потім тушена квашена капуста і цибулька піджарена. Все то перемішувалося і додавалося перець чорний. Наліплені вареники відварюють ось на цій кухні, а керує процесом волонтерка Марія Назарко. Беремо каструлі, обично ми дві каструлі по 10 літрів, де солимо окріп і кидаємо по такій, тут десь 120 вареників. Зварені вареники, ми зразу ж такі великі миски, щоб вони вистигли, заливаємо смальцем шкварками. Трошки простуджується, потім ми перекладаємо на відерця 6-літрові, по чуть-чуть розсипаємо, щоб вони не зліплювались, коли прийдуть до атовців. І заливаємо по 3-4 черпачки шкварків, розпланених разом із смальцем. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.